Участь у спартакіаді взяли 87 людей з інвалідністю. Змагалися у 6 видах спорту – дартс, боча, баскетбол, городки, кульова стрільба, кеглі. Ну, це не спортивні такі, можна сказати, види спорту, а це для общерозвиваючі, загальнорозвиваючі види спорту. Як завжди будемо оцінювати, хто краще, краще, вище, сильніше. Це основні олімпійські такі критерії, які є. Мета спартакіади – реабілітація людей з інвалідністю та залучення їх до активного способу життя. Люди з інвалідністю дуже чекають цього заходу, тому що для них це не просто втілення якоїсь жаги до життя, це не просто демонстрація своєї спортивної майстерності, це і спілкування, це обмін досвідом, це навіть зав'язування дружніх, а інколи і сімейних любовних стосунків. Тому вони з радістю їдуть сюди, бачать своїх друзів, своїх колег, і для них це велике-велике свято. Кожній команді – 3 людини. На території табору розмістили 6 спортивних локацій. Валентина Кривоносова з командою приїхала з Вознесенську. У жінки – перша група інвалідності. Ви знаєте, мені подобається дуже, що ми тут спілкуємося між собою ще. Крім того, що спорт, ми ще спілкуємося. Ми друг другу розповідаємо свої досягнення і ділимося ними. І якщо комусь треба, ми завжди йдемо на зустріч. На спортивному майданчику учасники грають у бочу. Чого кидають оце сині? Того, що синій далі від білого. Цей красний ближче, значить тепер синій ближче, кидають красний. 50-річна Лілія Калька має другу групу інвалідності. Приїхала з Очакова, перемогла у першому турі бочі. Так, непогано. Єдине, що в цьому році були зовсім інші м'ячики. Так, непогано. Єдине, що в цьому році були трохи інші м'ячики. Трошки вони відрізняються за вагою, і тому потрібно було пристосуватися до нових м'ячиків. А так все непогано. Цей вид спорту спочатку був призначений для людей, хворих на дитячий церебральний параліч та з ураженням опорно-рухового апарату, у людей з хворими руками. Потім цей вид спорту трошки модернізували, і тепер в цей вид спорту грають всі інші інваліди. Він дуже цікавий, він легкий і він схожий десь на боулінг. Ось такий міні-боулінг для хворих людей, у яких не працюють руки. Дуже цікавий. Там влучність потрібна і розрахунок. 46-річний Олег Карпенко приїхав з міста Первомайськ. В інвалідному візку 27 років. Змагався у кульовій стрільбі. Після 3 пробних пострілів – 5 залікових. Зараз я займався кульовою стрільбою. Це такий вид змагання, який потребує концентрації, уваги, зосередженості. Ну і результати відповідні. Я відстрілявся. Саме поганий в мене, будемо так казати, результат – сімірка. Там маю 10-ку, 2 9-ки маю, 8-ку і 7-ку. Результати спартакіади оголосять 29 серпня. За підсумками змагань сформують збірну команду області 6 спортсменів. У вересні вони візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді громадської організації «Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю». Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.